Один український військовий поранений на сході країни минулої доби. Незважаючи на оголошене перемир'я, російські окупанти здійснили 7 обстрілів. Били з гранатометів і стрілецької зброї. Вогнева тиша зберігалася лише на півночі зони операції об'єднаних сил. Два ворожих обстріли зафіксовані вже сьогодні. Найманці вели вогонь у районі Новотроїцького та Водяного на Приазов'ї.